Тарі Карпати, екскаватор і трускавка лент. Сьогодні має бути відкриття. Різдвяний ярмарок на вулиці Помірецькій в Трускавці. Ковзанка має бути, я вже її бачив. Що тут розваг значно більше має бути, ніж в центрі. Справді, ковзанка з льодом. Динозавр. Нікпейн, кава, чай. Добрий день. Особливо динозавр мені подобається. І ялинка є. А то на горизонті перлина, Карпати. А ковзанка велика. Кава від Едварда. Перша Трускавецька полярня кави. Галінтвейн. 0,33, 80 гривень. А ціна за 100 грам, бачите. Ребра, каре, крильця, ковбаски. Добрий вечір. Ковзанка вже працює чи ще ні?
Ще не про. А коли. Ну, треба, щоб хоча б було. Щоб стало холодніше, я розумію. Та, добре, дякую. Що ага. Та, там має бути похолодання. На другий прийдемо кататись, дякую. Клечуть нас вже на відкриття. Ціни знову ж таки. А відкрить люди. А
А ялинку вже вімкнули. А йдемо до ялинки, тоді ближче. Вернемося до ялинки. Бачите, хто ми засани? Динозаври засани.